Ось ця пустка, яку ви зараз бачите, це до того, як росіяни повномасштабно вторглись в нашу державу, була місцева величезна красива церква. Це село Кам'янка на Харківщині. Коли ми проїжджали повз нього у відрядження на схід, то бачили, що воно повністю зруйноване. Зараз літо і дерева, зелень трішечки прикрили злочини росіян, але все ж тут є дуже-дуже цікавий для всіх нас момент. І це, власне, навіть не те, що село вщент зруйноване. Коли наші війська звільнили його, то тут було від сили декілька місцевих. Наші колеги регулярно знімали про те, що от тут пустка, нікого немає. Зараз же ж люди почали масово повертатися у село, у свої домівки і розповіли нам, що вони власноруч їх розміновують. А ти відкиля? А ти відкиля? Я можу полгіка до тебе. Ну йдіть туди, і живи, забирай кого. Ви недавно повернулися, чи тут весь час були? Ми недавно, мабуть, місяців два ми тут проживаємо. А де ви живете? На перший погляд немає взагалі цілих хат. В літній кухні. Ми трошки підшаманили літню кухню і на даний момент живемо там. Розбираємо наші завали, щоб що-небудь збудувати. Все погоріло, нема нічого. От одна кухня залишилась, і то така вона. Шарманили її трошки. Проживаємо повністю тут. Не небезпечно тут такі малюнки? Ми їх далеко не пускаємо. Вони завжди біля нас. Ми не плануємо виїжджати, ми будемо відбудовуватись тут. Вдома. Саме головне, що ми вдома. Окупацію застали чи ні? Ні, чи ви виїхали? Виїхали. Тобто зараз краще, ніж при окупації? Навіть з розбитої хати? Звичайно. Те, що ти вдома. Все одно ти вдома, ти на своїй землі. Огород посадили. У нас собачка вижила маленька і привела 4 цуценят. Ну, 2 ми роздали, а 2 залишилось. Ми їх перевезли. Все розбите. Де ви живете? Ну, по крайній мене там дом мій розбитий, спалений. А живемо там рядом село, Сухокам'янка знаходиться. Там ми недобитий, в общем, дом. Ну, там ось, я, син ще там. Ви переїхали туди, так? Да? Ну, во время війни, так. Вже як розбили, погріб сиділи. А потім туди. Людям прийшлось несладко. Дуже туго. А от згори від тіля розстрілювали всі дома. А потім танки зайшли ще в село і прямо в селі розстрілювали. Серега, коли тут підривалися на мінах? Кожен день підриваються місні. 9 чоловік підірвалося, каліками перебили, на лепістку. Воно скрізь, і по дворах, і по тому, і по полях, скрізь. Десь і отут валялися, вони понасипали тут багато лепістків. А де ж вони подівались? Валялися тепер? Люди, які пособирали, солдати порозстрелювали, які самі попалили, повзривали їх. Багато їх було. 1. Гранатомет. Два лепестка. Дальше. Три лепестка. 4 лепестка. Оце та гадость, бачите? Оце ті лепестки. Бачите? Воно постріляне. Я вже багато пороздавав. Постріляне ким? Солдатами з автоматом. Оце на цьому кутку десь 42 штуки було і 10 десь. Ну, 50 штук. В одній касеті 26 штук. Ураган або смерч. Здорова ракета така метрів 4-5, отака завтовшки. І там касети. Касети це отакі коробки, отам одна кришка. В одну касету влазить 26 штук. Бачите, які м'якенькі.
І коли воно вистрілює, воно скидає оболочку, вивалюються ці коробки. Вони становляться, падають на землю і становляться на бойовий звод. І накривають дуже здорову територію. Оце тут десь дві касети впали на мене. У вас тут така табличка небезпечна. Так отак і є. Не вірите, ні? Вірю, а як ви тут живете? Та так ото і живу. Ну тут в дворі трошки порозгрібав, а там під хатою точно є. Там ніхто нічого не прибирав. А оце воно, куди вас глаза дивляться, ото вони тут і кругом. Ото туди далі, там взагалі, вони ті пелюстки 4 цвітів. Жовті, зелені, оце такі і темно-коричневі. Їх фактично не знайдеш. Вони шершаві до них прилипали, воно плаває. Ото там у Херсоні його аж до Турції вже понесло. Ось ця трава, ви бачите, вона мені більш, ніж в пояс. І ось це і є джерело небезпеки, тому що вона вся кишить небезпечними сюрпризами від окупантів. Про це розповідають абсолютно всі місцеві мешканці, і які, на жаль, регулярно до того ж підриваються на вибухонебезпечних предметах. Я навіть не знаю, якщо чесно, поки отака трава стоїть, чи можливо цю територію якимось чином розмінувати. Серега, скільки ти мін знайшов? 70 штук. 70 штук це де? По городах. Тільки у мене там 3 участки. Міни я не трогав. А що ви знаходили? Ліпістки. Ага. А міни я тільки солдатам віддавав. Солдати забирали. Снаряди такі здорові, я їх пособирав, їх солдати забрали. Але ви ліпістки самі своїми руками збирали? Да. Ну тільки не руками, а бутилка пластмасова, така длинна палка і паличкою, і в коробочок, і солдати їх ліквідували. Ось чим хлопці носили, бачите? Отака от. Це вони що носили? Ну, лепестки. І оце так страшно було. Оце я не знаю, де цю лопатку це чоловік зробив, Максим, з сином. І страх. Та вони носять, а я хрестюсь і молюсь у хаті, думаю, хоч би живі залишилися. Це страшне. Це зараз, як кажуть, сміло ходиш ось по саду, по городу. А раніше ж було. Оце ж, бачите, розбираємо. Везде тут, оце через кожний шаг почти лежав ліпісток. Якщо отак по території оце взяти садом, около 20 було б. Ось зараз я вам це урвище покажу, де їх знешкоджували. Приїхали. Це зараз вже ми можемо, як кажуть. Бачите, вже і щавель навіть виріс. Ось. Ну, осторожно. Тут вже хожено. Ось, де їх знешкоджували, там ще залишки. Приїжджала ця служба 101. Тут взрив такий був, що збіглись люди. То оце все не розміноване, ось це? Це не розміноване, оце тільки дорожка до цього, так що. Ми знайшли, в кухні була, лежала граната. Як тільки ми приїхали, вона як уже спрацьована. Вона лежала в углу кухні, там де ми зараз живемо. Оце перше, що ми побачили, це цю гранату. Одна була тут за гаражом, одна була в кухні. А де ще одна граната була? Одна в кухні, одна за гаражом. Прямо на городі. Одна була. 3 гранати тут було. А то лепестки всі. Що там теж небезпечно, ось напроти. І в цих дворах, тут людей ось немає. Там теж, казали, у дворі щось лежить. І запали від оцих гранат. Отаке, воно порозкидано, видно ж по всіх дворах. Так що, я ж кажу, шаг вліво, шаг вправо, ніде ми не ходимо, це по дорозі, тільки прямо. І там, де в себе це розробили, оце ми можемо ходити цими дорожками. А так дуже небезпечно, дуже небезпечно. Обіцяють, зараз мені руку. Коли це буде, та показували нам лекції, читали за мінну небезпеку, там всі міни, все те. Вся наша карта України, які є небезпечні території, і ви можете там ставити міни, робіть все, там швидше розмінують вашу зону.
ставити мітки в своїх домівках, де є такі небезпечні зони, а також займатися обстеженням території для того, щоб підготовити їх для розмінування. Провіряємо домовладіння, потихеньку огороди ж прориваємо, бур'яни. Самі, які палимо, які викидаємо на грибки. А чого не дзвоните 101 в ДСНС? Та й вони У них своєї роботи вистачає. Великі там бомб валяється по селу, таких, що більше, ніж у кого. То ви їм допомагати вирішили трохи? Ну, а що робити? Треба ж трохи. Ні, ну і такі, що дуже опасні, їх ніхто не трогає. Протитанкові, є там ще ж таких протипіхотних видів, то багато. І мужики самі лопатою винесли на кучу, складуть їх та й все. Руки їх не бере ніхто. А це на канікули я поїхав, привіз його. Міни будемо збирати. Ой-ой. Ми з вами щойно почули, як люди кажуть, що вони дуже сильно допомагають ДСНСникам, коли самі беруться розміновувати власноруч свої подвір'я. Їхній підхід, можливо, до нашої справи, тому що вони розуміють, що ми зараз займаємося в першу чергу це розмінуванням лінії електропередач. Це їм потрібно, щоб дати світло, щоб було світло в їхніх оселях, на їхніх територіях. І вони розуміють, що є небезпека на їхніх присадибних ділянках, і вони, побачивши ту небезпеку, хочуть нам допомогти і на узбіччя переносять ті чи інші вибухонебезпечні предмети. Дарма вони нам так допомагають, тому що ця пелюстка може в будь-який момент взірватися, може травмувати людину, може навіть принести такі пошкодження людини, що приведуть до загибелі. Це з одної сторони. З другої сторони, вони, наскільки я знаю, вони переносять, транспортують на узбіччя певним предметом, там лопатою або, можливо, там щось роблять якісь на палці. Це також небезпечно, тому що пелюстка, вона може подробити там палку цю, і ця палка також може відлетіти, кусочок, і може поранити, пошкодити людину. Ні в якому разі не можна це робити. Ми щоразу їм розповідаємо про це, що не беріть в руки, не беріть ці небезпечні предмети, краще зателефонуйте за номером 101. Буде заявка ця по-любому прийнята, і однозначно ця заявка буде відпрацьована. Ми прийшлемо наших спеціалістів-саперів, які проведуть вилучення або знищення цього даного вибухонебезпечного предмета. Людям розказуєш, але все одно вони там не завжди розуміють. Хоробрі дуже. Українці. Люди приїжджають, вони ж, знаєте, як додому, хочуть повернутися, хочуть подивитися на їхню присадибну ділянку, як воно там, що воно там, ностальгія. Тут ми зараз знаходимося в безпечному місці, в цій Кам'янці, тому що декілька метрів в сторону і, в принципі, вже все, вже небезпечна територія, туди вже не можна йти, і тут просто все зруйновано. Тут довго ще до того, щоб його відновити і подати сюди світло. Стовпи стоять просто без проводів. До праці! На цій ділянці було виявлено 15 одиниць ПФМ-1С з самоліквідаторами пелюстки та касетні елементи з ураганів. Це типово, це повсюди така однакова ситуація по всім полях. Проводимо роботи, при проведенні робіт чуємо хлопки, це якраз працьовує самоліквідатор в пелюстках. Розтяжки є, звісно, напроти кожного прильоту, особливо де біля населених пунктів, обов'язково будуть стояти ОЗМи, ПОМи. Все сучасне, все інженерний боєприпас. В цій місцевості повсюду. Щоб розмінувати Харківщину, скільки ще треба часу, за вашими оцінками? Це років, певно, з 10, якщо всю область. Ми у складі відділення піротехнічних робіт проводимо роботи з очищення та розмінування території під лінією електропередач 330 кВт. Кожен день виконуємо роботи, дуже часто кожен день знаходимо вибухонебезпечні предмети. Найчастіше це протипіхотні міни ПФМ, ПФМ-1С, тобто різні. Також це залишки різних вибухонебезпечних предметів.
такі як з реактивних снарядів, тобто з артилерійських снарядів. Як показує практика, навіть з саме ліквідаторами ці ПФМ-ки залишаються бойовими, тобто вони не знищуються. Це зброя заборонена Женевською конвенцією. В даному населеному пункті знаходили пелюстки, протипіхотні міни, протитанкові міни. Реєструємо, за цими фактами реєструємо кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу, а саме порушення звичаїв та правил війни. Це воєнні злочини. Сьогодні надійшло повідомлення про те, що місцева мешканка отримала тілесні ушкодження під час домашніх справ у себе на території свого домовладіння. Займалася, кинула якийсь предмет, після чого здетонувала місце, куди прийти в предмет. Підірвався та і все. В Ізюмі, я не тут, не в селі підірвався, я в Ізюмі підірвався. На пелюстки. Наступив мгновенно бах і ноги нема. Мені одірвало пальці і півступні. Йшли з товаришами там по вулиці, під забором, не побачив. Наступив. 3 чоловіка іменно тут у селі підірвалися наших місцевих, а ще 2 волонтерів приїжджали теж коло школи підірвалися. Дуже затяжна реабілітація. Кажуть, що з часом то заживе. Не так би швидко, як мені хотілося б. Я вже хотів би щось туди, якийсь протезик. Є протези, я дивлюсь в інтернеті, роблять такі, як типа лапка чоловіча надівається на ліпучках. Поки ще вже як освободили Ізюм, ми тоді сюди приїхали. Приїхали, що воно розвалені, ми так походили, я боявся, чого боявся, те й знайшов. Читав вже там щось відстроїти, хату, щось там. А тепер то жінка там довбеться, то бур'яни рве, то теж ходить рве, а я за нею ходю тепер. Кожен шаг її контролюю, тому що, не дай Бог, я це на собі пережив. Я навіть, чесно, і врагу не пожелаю такого, що я пережив. Врагу не пожелаєте, от реально, росіянам? Росіяни, щоб вони виздихали всі, вместе з Путіним первим. Кожен день сюди приїжджаємо, як на роботу. Родина тягне все одно. В Ізюмі що? В Ізюмі тільки переспали, а сюди їдемо. Хоч і хати немає, все розбито. Хоч посидиш у дворі, то душа радується. Захотіли на вгороді, вони, видно, що розробили город, щось посадити. Так я йому дзвонила в лікарню, він каже, я ж ходив, там вже розмініровано все. Як могло статися? Наступив на лепесток, по стопу відрізаний. Лежить у лікарні. Це друг наш. Як кажуть, він духом не падає. Ігор молодець. А вас це не відлякало? Ні. Цей випадок? Ні. Більше ще загартувало, як кажуть. Все майно було втрачено. Зараз я покажу, ось у мене головна боль, я всім показую. Я 40 років збирав вінілові диски. Я вже, може, кого достав оце. Це ось англійська коробка бітви. Це Гаррі Мур, Джоніс Джоплін, Менфред Мен, Бі-Бі Кінг. Диски були в ідеальному стані, десь 500 штук було. Фірмінних десь до 300-250. Оце таке стані Росія нам оставила. Вони просто знищили все. І Росія – це просто зло. Тут під кожним двором лежить роздавлений велосипед, машина. Ось тут в Колодирова мотоцикл роздавлений, далі квадроцикл, там знищене все майно. Тобто вони знищували майно, те, що не встигли забрати? Воно оце нічого не документується. Тобто оцей злочин, що нам, як я тепер докажу, що в мене були диски. Мені треба довідку, що я не маю, жити невозможно. Я ж переселена особа. В цьому домі не можна жити. Ви ж бачите, що желізом позабивано все. Я ж тут зимою не виживу. Перекриваєте, плануєте тут жити, так?
Ми живемо далі. Ні, ну ти ж плануєш у селі жити? Звісно. Ми дрова нам треба. І світ. Їсти їш. Їсти їш. Волонтерам спасибо усім. Молодці. Днів 3 не чуть, ми забули, що війна. Оце 3 дні тиша, розумієте? Тихо. А то ж було тільки й чуєш ті взриви. Тільки й чуєш. Ось дивіться, огород вже який. Остався навіть на вода, наш насос уцілів. То ми знайшли ось шланг. Можемо вже син пасікою. Ми потім підійдемо. Огірки, капуста. Ну, все, дивіться. Кабачки, бачите? Кабачки. Оце ми тільки приїхали з першого дня. Що я саме перше? Посіяла щавель, посіяла редиску, їмо салати тепер. Не вдалося, виходить, росіянам вигнати життя з Кам'янки? Ні. Ви знаєте, в нас такий народ незламний. Я казала, село жило і буде жити, і розквітне ще краще, ніж було. Ніхто нас не зламає. Всі настроєні на відродження, тільки так. Кажу, слава Богу, що залишилась наша калина під вікном, наші квіти і все. Так що в Україні, як кажуть, жити і процвітати. Я люблю Україну, люблю своє село, люблю своїх людей. І батько в мене такий, я за правду, справедливість. Я патріот своєї. За президента, за все це. Я не то, що там десь. Ось жити я тільки хочу вдома. На цьому повітрі дихати, бачити людей своїх.